Моє вітання всім глядачам ICTV. До вашої уваги спільний інформаційний марафон фактів і програми «Свобода слова». Новий виток агресії з боку Росії. Путін визнав ОРДЛО в межах адміністративних областей і висунув новий ультиматум до України. Тож, з огляду на ситуацію, одразу після новин дивіться програму «Свобода слова». З нами на прямому зв'язку її ведучий Вадим Карп'як. Вадиме, доброго вечора, тобі слово. Вітаю, Оксано. Так, ми вже готові почати свою частину ефіру відразу після новин, а можливо і трошки швидше, тому що з хвилини на хвилину очікуємо звернення президента США Джозефа Байдена. Ми будемо його показувати, звичайно ж, в прямому ефірі, обговорювати. Чекаємо, що до нас доєднається прем'єр-міністр, міністр оборони, міністр внутрішніх справ, лідери фракцій. Ось є якраз сигнал зі Сполучених Штатів, з Вашингтона. І буквально з хвилини на хвилину зараз Джозеф Байден буде звертатися з приводу українсько-російської війни. Також ми чекаємо лідерів фракцій, чекаємо потім на брифінг Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, і пана Блінкена, держсекретаря США. Так що «Свобода слова» спільно з фактами слідкує за тим, що відбувається. І якщо нічого не трапляється екстраординарного, то о 21:30 ми з вами побачимося і продовжимо разом з експертами в цій студії і гостями, яких я називав. Оксано? Дякую, Вадиме. Агресивна риторика Путіна лише посилюється. Після того, як Рада Федерації надала йому формальний дозвіл на використання російської армії за кордоном, тобто святила вторгнення в Україну, господар Кремля висунув Україні новий ультиматум. Вимагає демілітаризації України та відмови від вступу до НАТО. Під час спілкування з журналістами в Кремлі зазначив, Мінських угод вже не існує. Росія визнала конституції нових держав, а отже їхні кордони прописані в межах Донецької та Луганської областей в складі України. Тобто йдеться про чергову можливу агресію проти України. Господар Кремля вимагає, аби Київ фактично відмовився від претензій на Крим і визнав його російським. Друга вимога – відмовитися від вступу в НАТО. І третя – демілітаризація. Самым лучшим решением этого вопроса было бы, ну, чтобы наши коллеги в западных странах не теряли, что называется, лица, чтобы сегодняшние киевские власти отказались, вот сами отказались от вступления в НАТО, по сути реализовали бы идею нейтралитета. Ми чекаємо звернення президента України Володимира Зеленського, який ввечері зустрівся з лідерами фракцій груп парламенту, а вночі провів засідання Ради нацбезпеки та оборони України і звернувся до співвітчизників. Він запевнив, українці можуть спати спокійно, Збройні сили готові до захисту батьківщини, підстав для запровадження воєнного стану немає. Водночас глава держави закликав західний світ запровадити максимальні санкції проти агресора. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій. Зробимо все, щоб так і було надалі. Німеччина зупиняє сертифікацію «Північного потоку-2». Про це оголосив канцлер Олаф Шольц. Без цієї сертифікації газогін не запустять, а значить газ до Європи в обхід України не піде. Шольц підкреслив, Росія порушила свої міжнародні домовленості. Зупинка процесу схвалення газопроводу має дати Москві сигнал, що такі дії не залишаться без наслідків. Крім цього, Євросоюз затвердив санкції проти 351 депутата Держдуми, 27 осіб та об'єднань. Раніше санкції проти ДНР та ЛНР запровадили. Вадили Сполучені Штати. Північний потік-2 не потече. Західні країни запроваджують санкції проти Кремля за визнання незалежності квазіутворень. Німеччина зупиняє сертифікацію російського газогону. Рішення про це оголосив канцлер Олаф Шольц. Він запевнив, реакція на російську агресію і надалі буде цілеспрямованою та згуртованою. Зупинка газопроводу є чітким сигналом Москві, що такі дії не залишаться без наслідків. Росія не має підтримки у світі. Це звучить технічно, але без сертифікації «Північний потік-2» ніколи не буде запущеним. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель екстрено зібрав колег, щоб обговорити пакет обмежень, заздалегідь ухвалений Заходом. Це не найжорсткіші санкції, але доволі відчутні. Серед пропозицій, зокрема, обмеження проти банків, які фінансують російських військових, та обмеження доступу до капіталу, фінансових ринків та послуг ЄС.
Своїм рішенням Путін зробив історичну помилку. Він порушив міжнародне право та суверенітет і територіальну цілісність України. Реакція Євросоюзу буде рішучою. Зараз ми як ніколи об'єднані. Першими економічні обмеження запровадили Сполучені Штати. Новий пакет забороняє будь-яку фінансову чи економічну діяльність із представниками невизнаних республік. Санкції не входять до пакета, який Вашингтон підготував на випадок наступу Росії. А Британія запровадила обмеження проти 5 найбільших банків Федерації, а також найближчого оточення Путіна – російських мільярдерів Тимченка і Ротенбергів. Сім'я Ротенбергів вже перебуває під санкціями США, ЄС і України за участь в окупації Криму. Їм належить сотня компаній, які отримують багатомільярдні державні замовлення завдяки дружбі з Путіним. Геннадій Тимченко інвестує в енергетичні та транспортні активи. Лондон переконаний, чекати далі, аби врегулювати конфлікт дипломатично, немає сенсу, адже вторгнення вже почалося. Це перший транш із того, що ми готові запровадити. У нас є й подальші санкції, які ми оголосили разом зі Сполученими Штатами та Європейським Союзом, якщо ситуація ще більше загостриться. Ніхто не має мати сумнівів, що розміщення російських сил на суверенній території України є вторгненням у цю країну. Через дії Кремля у Брюсселі скликали екстрене засідання комісії Україна-НАТО. На надзвичайну зустріч збиралася Рада безпеки ООН. На ній держави фактично в унісон засудили дії Москви. Санкції проти Росії готується оголосити і Канада, а Японія планує обмежити постачання нових технологій до Федерації. Володимир Зеленський, який напередодні зібрав засідання Радбезу, закликав західних партнерів не зволікати із запровадженням максимально болісних для Кремля санкцій. Водночас визнання псевдореспублік назвав одностороннім виходом Москви з Мінського і Нормандського переговорних процесів. Європа і світ не можуть допустити повторення таких трагічних помилок, які були допущені в Грузії в 2008 році. Ми погодилися з необхідністю негайного запровадження санкцій за черговий акт агресії проти України. Ці санкції мають включати повну зупинку «Північного потоку-2». Президент запевнив, Україна готова до різних сценаріїв, утім підстав для запровадження воєнного стану нині немає. Повністю розірвати дипломатичні відносини з Москвою із такою пропозицією до Володимира Зеленського звернулося МЗС. До Києва вже відкликали тимчасового повіреного у справах України в Росії. Вероніка Бойко, факти ICTV. Євросоюз запровадив санкції проти депутатів Держдуми Російської Федерації, які голосували за визнання ЛДНР. Їх у списку 351. Також до списку потрапили 27 фізичних і юридичних осіб, зокрема представники сектора оборони та банки, які фінансують російські операції в окупованих районах Донбасу. Росія обмежить доступ до європейських фінансових ринків. Президента Путіна немає в санкційному списку. Цей пакет санкцій, схвалений одноголосно, завдасть болю Росії, і це буде великий біль. Ми робимо це у координації з нашими партнерами в США, Британії та Канаді, з якими я підтримував тісний контакт протягом цих годин. Ці хвилини очікується звернення президента США Джо Байдена. З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондентка «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Юлю, добрий вечір, добрий день, тобі слово. Вітаю, Оксано. Ми очікуємо дійсно зараз підходу президента Байдена. Він має з хвилини на хвилину почати свій виступ. Це вже третє його звернення щодо ситуації в Україні, загрози повномасштабної російської агресії і за два тижні буквально. І очікується, що сьогодні він може оголосити наступні кроки в відповідь на агресивну поведінку Росії і, зокрема, на оголошення президентом Путіним введення російських військ на територію Донбасу. Сьогодні, власне, йдеться про те, що можуть запровадити першу хвилю санкцій. Раніше у Білому домі говорили про те, якщо російські війська перетнуть кордони України, то будуть запроваджувати великий пакет карколомних санкцій. Ми наразі не знаємо, яку частину цього пакету оголосять сьогодні. Знову ж таки, звернення очікується. Нині міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрічається із очільником Пентагону Ллойдом Остіном. І Ллойд Остін
підтвердив про те, що вони розцінюють дії Росії як початок нового вторгнення, ще одного вторгнення Росії в Україну. Напередодні про це говорила Лінда Томас-Грінфілд, вона представниця Сполучених Штатів при ООН, і вона сказала про те, що ні в кого немає ілюзій, коли Росія говорить про те, що вводять, так би мовити, миротворчі війська. Вона називається абсолютною нісенітницею і говорить про те, що це є абсолютним порушенням територіальної цілісності, суверенітету України, і увесь світ не має стояти осторонь. Давайте послухаємо її цитату. У цей момент ніхто не може стояти осторонь. Ми повинні чітко дати зрозуміти, що напад на Україну – це атака на суверенітет кожної держави, члена ООН і статут ООН. І це матиме швидкі та жорсткі наслідки. Ми продовжуємо вірити, що стіл дипломатичних переговорів – це єдине місце, де відповідальні країни вирішують свої розбіжності. Це єдине місце, де можна зберегти мир. І Дмитро Кулеба, який нині у Вашингтоні, як я вже сказала, він пізніше зустрічатиметься із головним дипломатом Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном. Очікується їхній спільний підхід. І Дмитро Кулеба вже прокоментував перші санкції, які оголошують у Великій Британії, в Німеччині. Він привітав це, він сказав, що це гарний крок і що західні партнери нарешті почали діяти, щоб запобігти повторенню ситуації 2014 року. І він сподівається, що ці дії продовжаться. І мушу сказати, що на капітолійському пагорбі у Конгресі України продовжує бути двопартійна підтримка, і там низка сенаторів з обох партій вже виступили за те, щоб адміністрація Байдена не зволікала із санкціями і запровадила увесь їхній масив. Наразі ми побачимо, на які дії сьогодні піде Вашингтон, але без відповіді дії Путіна не залишиться. Дай Боже. Дякую, Юлія Ярмоленко. Була з Вашингтону кореспондентка «Голосу Америки». Зупинка сертифікації «Північного потоку-2». Ми з'їздили до німецького Любміна. Саме там зустрічаються два російські газопроводи. Проекти, на які Москва покладає багато надії – мільярди доларів. В Любміні всі знають, що Росія використовує ці газогони як зброю проти України. Але воліють про це мовчати, бо об'єкт дає громаді великі прибутки. Спеціальний репортаж Ольги Читайло. Ми приїжджаємо у Лубмін по обіді, але на вулицях уже майже нікого немає. На перший погляд, це містечко – просто курорт. Насправді, точка найбільших геополітичних воєн. У Лубміні завершується і Північний потік-1, і Північний потік-2, прокладені дном Балтійського моря. На територію Північного потоку-2 нас, звісно, не пустили, але загорож тут практично немає. І об'єкт, про який зараз говорить увесь світ, ми можемо без проблем розглянути прямо з дороги. Але з нами погодився поспілкуватися мер міста. Це його перша зустріч з українськими журналістами. Він заводить нас на територію промислового порту Лубмін. Це точка, де сходяться два газогони. Ці кадри ми знімали декілька днів тому, коли про зупинку сертифікації потоку ще не йшлося. І мер переконував нас, для їхньої громади об'єкт дуже важливий. Північний потік-2 приносить велику кількість податків, які залишаються в громаді. Йдуть в земельний округ, та частина з них – в бюджет федеральної землі. До будівництва залучено багато людей. І так думає більшість місцевих. Про те, що це зброя Кремля проти непокірної України, тут воліють мовчати, бо своя сорочка ближча до тіла. Потрібно завершувати потік, це доходи до нашого бюджету. Попередній уряд не наважився зупинити Північний потік-2, хоча він Німеччині фактично не потрібен. Країна публічно декларує відмову від викопних джерел енергії. Зараз ми маємо потужніший транзит через Україну. Ми ніколи не потребували прямого газопроводу через Балтійське море. Це політичний проект виключно для заміни українського транзиту. Обидва газогони – інструменти російської гібридної війни. У разі запуску Північного потоку-2 Росія отримала б абсолютну монополію на транспортування газу. Та й на поступки Кремлю чи зупинити сертифікацію новий уряд Німеччини вагався до останнього. Декілька днів тому під час нашого відрядження німці категорично відмовлялися від коментарів. Але сьогодні Німеччина таки проявила політичну волю. Зупинка газопроводу є чітким сигналом Москві, що такі дії не залишаться без наслідків. Для України таке рішення – це демонстрація підтримки Києва у час ескалації конфлікту, адже Північний потік загрожує нашій енергетичній безпеці. Ми вітаємо це рішення німецького уряду. Це те рішення, яке Україна як держава, Нафтогаз як компанія дуже довгий час домагалася. Дефіцит, який Росія створила на європейському газовому ринку, це був шантаж для того, щоб змусити європейців сертифікувати Північний потік-2.
Водночас у «Нафтогазі» наголошують, рішення Німеччини не вплине на безпеку постачання газу до Європейського Союзу через нашу ГТС. Українська газотранспортна система втричі потужніша за «Північний потік-2». Звісно, якщо Росія не захоче завдати газового удару у відповідь. Ольга Читайло, Наталія Кулик та Максим Костенко. Факти. ICTV. Верховна Рада звернулася до міжнародної спільноти не визнавати так звані ЛДНР та запровадити нові жорсткі санкції проти Росії. В документі, який депутати сьогодні підтримали конституційною більшістю за 336 голосів, навіть 3 голоси дала ОПЗЖ, назвали вчорашні дії росіян черговим актом агресії і грубим порушенням суверенітету і територіальної цілісності України. Верховна Рада засуджує визнання Росією так званих псевдореспублік у тимчасово окупованих районах Донецької та Луганської областей. Також парламентарі просять міжнародних партнерів запровадити нові секторальні персональні санкції проти Російської Федерації, повністю зупинити «Північний потік-2», відключити країну-агресора від SWIFT та заборонити до них експорт високих технологій. Ухваливши зазначене рішення, Російська Федерація в односторонньому порядку де-факто вийшла з мінських домовленостей, підписантом яких вона є, а також зруйнувала відповідний переговорний процес на рівні країн-учасниць нормандського формату та у рамках тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації. 72 ворожі атаки зафіксували сьогодні у штабі Об'єднаних сил, внаслідок чого один наш захисник загинув, ще 6 було поранено. В них травми різного ступеня важкості. Українські військові фіксують використання противником систем залпового вогню. Зокрема, з Градів російські найманці сьогодні обстріляли Щастя. За день відбулося щонайменше 40 вогневих атак по об'єктах цивільної інфраструктури. У Врубівці, яка останні кілька днів часто опиняється під вогнем, почали евакуйовувати до безпечних районів цивільне населення. Внаслідок обстрілу Золотого було пошкоджено насосну станцію. Майже 3 тисячі людей у Попаснянському районі Луганщини залишились без водопостачання. І ось кілька годин тому наші джерела заявили про обстріл у Муратовому. Ймовірно, також працювали російські гради. Інформації про жертв поки не надходило. Натомість сьогодні від ранку наша знімальна група працювала на позиціях неподалік Троїцького і також потрапила під обстріл. Подробиці розповість Тетяна Наконечна. Це Троїцький на Луганщині. Як ви чуєте, ось так нас тут зустрічають окупанти. Це приходить з важкою артилерією. Ще не встигли доїхати до позиції, а вже й в полі полежали. Так змушені втягатися під звуки артилерії. Вадим виколупує із сирої глини залишки залізяча. Це якраз підривник від міни. Це я добре видно, це 120-й калібр. Ось одна вирва там за декілька метрів, одразу інша. Ми перериваємо сюжет. Зараз звернення президента США Джо Байдена. Well, good afternoon. Доброго дня. Вчора Володимир Путін признав 2 регіони України як незалежні республіки. Він сказав, що ці регіони вже не є частиною України, а суверенними територіями. Якщо просто сказати, то Росія просто бере частину великої України. Вчора він дозволив російській армії розгорнутися в цих регіонах. Сьогодні він сказав, що ці регіони насправді будуть охоплювати більше, ніж ті території, які контролюються сепаратистами, навіть ті, які зараз знаходяться під юрисдикцією української влади. Якщо ми послухаємо те, що він сказав вчора, я думаю, багато вас слухали, він обґрунтовує те, що він піде набагато далі. Це початок захоплення України, як він сказав, і він також попросив про це дозволу Думи. І тому я буду вводити санкції у відповідь на це більше, ніж ми це робили в 2014 році. Якщо Росія буде продовжувати цю окупацію, ми будемо нарощувати наші санкції. Як він собі може взагалі думати, що він має на це право втручатися і заходити на території, які належать його сусідам? Це вимагає серйозної відповіді міжнародної громадськості. Ми координували нашу роботу із союзниками по НАТО, із європейськими партнерами щодо того, як відреагувати. Я сказав в лице майже місяць тому Путіну, що ми будемо діяти спільно, і в той момент, коли Росія піде проти України, Росія
зараз, очевидно, пішла проти України через проголошення цих незалежних республік. І я оголошую перший транш санкцій проти Росії у відповідь на їхні дії вчора. Це було скоординовано з нашими союзниками по НАТО і партнерами, і ми будемо підвищувати санкції в тій мірі, наскільки Росія буде підвищувати свою ескалацію. Дві фінансові установи ВЕБ і військовий банк. Санкції проти суверенного боргу. Це означає, що ми відрізаємо Росію від західного фінансування. Вони не можуть брати в борг і не можуть торгувати своїм боргом на нашому ринку чи європейському ринку. Починаючи з завтрашнього дня і надалі, ми вводимо санкції проти еліти і їхніх сімей. Вони беруть участь в корупційній грі Кремлю і повинні за це платити. Через їхні дії ми разом працюємо з Німеччиною, щоб Північний потік-2, який обіцяв, далі не просунувся. Ми також готуємо наступні кроки, тому що Росія буде платити ще більше, якщо вона продовжить свою агресію. Будуть і додаткові санкції. Ми будемо надавати оборонну допомогу Україні і будемо продовжувати посилювати і виступати разом з нашими союзниками по НАТО. Нам потрібно, я також ввожу додаткові війська США і озброєння для того, посилити країни Прибалтики через те, що Росія не виводить свої війська з Білорусі. Це захисні дії. Ми не збираємося нападати на Росію. Ми хочемо просто послати меседж, що ми разом з союзниками будемо захищати кожну п'ять нашої території. Ми віримо, що Росія готова йти далі і почати масову військову атаку проти України. Сподіваюся, що ми помиляємося. І що не, якщо, тому що ми думаємо, що буде і атака проти основних міст, і проти Києва. Більше 150 тисяч російської армії зараз довкола України. Російські війська знаходяться і на території Білорусі для того, щоб зайти з півночі, так само і літаки, і ракети. Вони підходять ближче до кордону, їхні військові човни маневрують в Чорному морі, там і човни, і підводні човни. Так само вони привели в бойову готовність на кордоні війська. Тобто, ніхто такого не робить, якщо не готує війни. І ми бачили багато з того, що входить в тактику Росії, як сказав пан Блінкін. Дуже багато різних маневрів під чужим прапором. І на прямому ефірі він провів свою раду з безпеки і признав суверенну територію України незалежними республіками в порушення міжнародного законодавства. Він також отримав дозвіл від парламенту для використання військової сили на іноземній території. Це є виправданням подальших військових дій. Ми не повинні обдурювати себе. Ніхто нас не обдурить, тому що немає ніякого виправдання. І подальша поступ в сторону України є великою загрозою. Якщо це буде, то Росія буде нести всю відповідальність. Наша адміністрація використовує всі інструменти для того, щоб захистити американський бізнес і споживачів від підвищення цін. Звичайно, свобода буде мати ціну і для нас, і для США. Ми повинні це усвідомлювати. Але в процесі нашої роботи ми будемо робити все необхідне для того, щоб санкції в першу чергу були по російській економіці, а не по нашій. Ми розгорнули план разом з основними споживачами і виробниками нафти для того, щоб забезпечити стабільність в поставках енергоносіїв.
Я хочу обмежити той негативний вплив, який може бути на американців з точки зору цін на пальне. І останні декілька днів я контактував з європейськими лідерами, українським президентом Зеленським, віце-президент Гарріс зустрілися з ним особисто на вихідних на Мюнхенській конференції. Там був президент Зеленський. На кожному кроці ми показували, що США, наші партнери і союзники працюють в унісон. І Путін на це не розраховував. Ми об'єднані в підтримці України, ми об'єднані в нашому протистоянні російській агресії, і ми об'єднані в нашому розумінні невідкладності і серйозності тої загрози, яка йде від Росії стабільності у світі. Вчора світ чітко почув все, як він переписує Путін історію. Він розказав про цю історію цілого століття. Я не буду вдаватися в деталі, але насправді жодне з того, що він говорив, не говорить про його інтерес вести будь-який діалог стосовно безпеки. Він напряму напав на право України на існування. І він поставив під загрозу інші країни через свою війну. І немає навіть питання тут, хто агресор, Росія агресор. Тобто ми чітко розуміємо ті виклики, перед якими ми стоїмо. Тим не менше, можна найгірший сценарій ще відвернути, який призведе до страждання мільйонів людей. США, наші союзники і партнери відкриті до дипломатичного рішення, якщо він серйозно на це настроєний.